коротко про стан справ у місті. Завершили ми опалювальний сезон. 1 квітня завершився опалювальний сезон для всіх приватних і фізичних споживачів. Поки що продовжуємо опалювальний сезон в нашій міській лікарні для комфортності наших пацієнтів. Нагадаю, що ми там в минулому році провели реконструкцію котельні, зокрема, тому на альтернативному виді паливі, на пілеті, ми продовжуємо опалювальний сезон, всі інші споживачі вже завершили опалювальний сезон. З приводу було запитання будівництва котелень на радіоприводному заводі, модульних котелень. Нагадаю, що у нас цей проєкт, так дійсно ми його розробили, 57 мільйонів гривень. Вартість того проєкту була станом на 2023 рік. На жаль, таких коштів в міському бюджеті немає. Ми сподівалися на державний бюджет по фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Але на сьогоднішній день поки що призупинені будь-яке фінансування, тому не планується поки що реалізація даного проєкту на радіоприладному заводі, зокрема будівництво двох модульних котелень замість 25-ї котельні існуючої, яка опалює даний мікрорайон. З приводу водопостачання, водовідведення, цілодобово надаються послуги з водопостачання, водовідведення. Сьогодні в нас є в місті три значних пориви. Підприємство вже працює, продовжуються роботи над каналізаційним колектором, зокрема по вулиці Перемоги, але в зв'язку з тим, що були проливні дощі, техніка застріє, техніка грузна, тому поступово, потихеньку ми йдемо, земля дуже мокра, але я думаю, що ми закінчимо ці роботи, там масштабний проєкт, будемо далі працювати і протягом місяця, я думаю, закінчимо даний вид робіт. Погода стала, всіх закликає до благоустрою нашого міста, привести в належний стан установи підприємств та організацій біля своїх домоволодінь. Запитання з приводу вивезення гілля, заявки приймає СКП «Комунальник» або управління житлово-комунального господарства. Прошу всіх забезпечити на місцях поховання, на кладовищах зробити порядок. Ми поки що туди ще не завозили землю, пісок, воду, але з наступного тижня обов'язково по всім кладовищам буде завезена земля, пісок, вода. А прибирання сміття поступово, прошу, ще до поминальних днів у нас, в принципі, час є, але прошу всіх поступово прибрати могили своїх родичів. Почали усунення аварійної ямковості, зараз працюємо на вулиці Трипільській, СКП «Комунальник», четвертий день вже працюємо. Поступово будемо рухатися і по всьому місту. З приводу запитання, ямковість на вулиці Тараса Шевченка, і не тільки по Тараса Шевченка. На завтра виїде бригада СКП «Комунальник», скажімо так, тимчасово позакидаємо великі ями, це в мікрорайоні Богдана Хмельницького, на вулиці Соборній, на вулиці Перемоги, на вулиці Холодноярців і на вулиці Тараса Шевченка. Глибокі ями ми позакидаємо асфальтобетонною сумішу, а потім вже будемо, коли рухатися по місту, далі будуть продовжені ці роботи. Тому завтра, я думаю, по Шевченку усунено буде аварійна ямковість, по вулиці Богдана Хмельницького, там на бульварі у нас є значні ями, тому це питання буде завтра закрито. Розпочинається у нас місячний благоустрій, буде проведено суботники або дні благоустрою, зокрема в мікрорайоні Куд. Ми плануємо на наступний четвер, я думаю, ми зробимо анонс ще, на наступний четвер своїм колективом виїхати, провести благоустрій території мікрорайону Куд, де було все захаращено. І прошу всіх долучатися, організовуватися. Я думаю, що ми і впевнені в тому, що ми організуємо на цей місячний благоустрій безперешкодний доступ і безкоштовне розміщення твердих побутових відходів на полігоні твердих побутових відходів. Як завжди, буде безкоштовно протягом місяця. Ви можете скористуватися полігоном і вивезти побутове сміття, і не тільки побутове сміття. Ну і всіх закликаю до того, що давайте не засмічувати наше місто. От, зокрема, ми по вулиці Трипільській працюємо 4 дні, я щодня там інспектую роботу працівників СКП «Комунальник» по усуненню аварійної ямковості, тому, ну, чесно, жалко і бридко дивитися на ту вулицю, яку просто люди виносять сміття, розкидають те сміття, працівники прибирають, але це проїзна вулиця, проїжджає вся Україна у нас по дорозі Н-16 і по дорозі Н-01, і шкода, що ми самі не любимо так місто. У нас, нагадаю, що вивезення твердих побутових відходів по приватному сектору відбувається раз на тиждень. До кожного домоволодіння СКП «Комунальник» доїжджає і прибирає. Тому, будь ласка, давайте наше місто зробимо чистіше, спільно, разом. І будемо його любити і не викидати сміття на вулиці і дороги нашого міста.
приводу запитання про бродячі тварини, ви знаєте, що в нас є закон про гуманність поводження з бродячими тваринами. Нами сесія міської ради виділені кошти на стерилізацію бродячих тварин. На жаль, ми нічого не можемо з ними більше робити, як стерилізувати. Я дякую громадським організаціям, які нам допомагають в цьому. У нас дві громадські організації, які допомагають в стерилізації бродячих тварин. Тому на сьогоднішній день будуть проведені тільки заходи стерилізації, більше нічого іншого ми з бродячими тваринами, на жаль, згідно чинного законодавства зробити не можемо. Хочу подякувати, як зазвичай, Збройним силам України, силам оборони нашої країни. Дуже часто розглядаємо звернення наших громадян, наших смілян, наших Збройних сил з приводу допомоги тими самими дронами, автівками. Допомагаємо, не втомлюємося допомагати. Дякую всьому волонтерському корпусу нашої Сміли за те, що ви долучаєтеся. Коротко в мене все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Бажаю всім мирного та спокійного неба. Все буде Україна!